А от на що нашим бійцям не потрібні дозволи, так це на використання дронів. Вони долітають у будь-яку точку Росії і нищать ті військові об'єкти, з яких завдають шкоди Україні. Про наші власного виробництва FPV-дрони, їхню ефективність, складові і чи можна збирати вдома, поговоримо з Геннадієм Поберезниченком, волонтером проєкту «Народний FPV» від Victory Drones. Пане Геннадію, я вас вітаю в нашому ефірі, в нашій студії. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Добрий день, дуже приємно. Пане Геннадію, знаєте, мені дуже подобається, коли до нас гості в студії приходять не з пустими руками. Ви сьогодні з дроном, але це не просто дрони. Це дрони зібрані, я так розумію, вашими руками, правильно? Так. І в рамках програми «Народний FPV». Так. Розкажіть про це детальніше. «Народний FPV» – це онлайн-курс від Victory Drones, мета якого широкий загал цивільних включити в процес збирання дронів. Це онлайн-курс, який доступний на платформі Prometheus і також на платформі MiGoGo, де будь-який бажаючий цивільний може пройти навчання, здати іспит, отримати сертифікат і збирати дрони, які потім будуть передані в фонд. Тобто ми пропонуємо передавати фонд «Народний FPV», де відбувається перевірка, тестування цих дронів, і тільки після тестування вони потрапляють уже безпосередньо до військових. А звідки взагалі взялась така ідея? Тому що я знаю, багато виробників дронів, які обладнали своє виробництво, які збирають, є фахівці. Звідки взялась ця ідея? Авторка ідеї «Народний FPV» Марія Берлінська, яка з 14-го року займається аеророзвідкою, займається цією темою. І цей проєкт восени минулого року він стартував. І, власне, спершу набирали людей, проводили онлайн-лекції. Я учасник 3-го потоку, я в грудні місяці проходив навчання. Чесно, дуже сильно надихнувся. Надихнуло те, що коли ти онлайн бачиш, що 700 людей одночасно проходять це навчання, дивляться лекцію, це дуже мотивує, це надихає. Але після того, як проєкт вийшов вже на Prometheus, то скажу, кількість зареєстрованих учасників – 33 тисячі. 9 тисяч учасників отримали сертифікати про успішне проходження цього курсу і успішну здачу іспитів. В проєкт вже надіслано учасниками 2700 дронів. Тобто це ті, хто пройшов навчання по цьому курсу, зібрали дрон, надіслали. От такі приємні цифри. Тобто ще треба буде скласти іспит. А чи достатньо 8 лекцій для того, щоб взагалі освоїти всі ці знання? Достатньо. Скажу, що це розраховано на широке коло. В мене, наприклад, не було ніякого досвіду. Тобто це розраховано на людей, які не мають інженерної освіти чи там певних ще навичок і так далі. Велику підтримку надає сама спільнота учасників, коли є спілкування, наприклад, в чатах. Я допомагаю, консультую також тих, хто пише питання, чи правильно я збираю, як мені робити. Тобто це така цікава, динамічна спільнота, де відбувається постійний обмін думками. Найважче – це пайка, от паяти. Знов-таки скажу, що в мене не було ніякого досвіду. От просто я з нуля придбав необхідні комплектуючі, з чим, до речі, ми теж допомагаємо. От в цих 8 годинах навіть є відео, які необхідні матеріали, що необхідно робити, щоб на фіналі, в результаті була гарна, красива пташка. Ви кажете, що курс проходить онлайн. Чи є сенс збиратися, от зібрати всіх цих людей і показати наочно, отак, от як ви зараз мені показуєте, що це робиться так, це так, от своїми руками все поклацати? Розумію. Справа в тому, що крім того, що курс онлайн, раз на 2 тижні по вівторках у нас відбуваються сесії Q&A. Тобто в Zoom ми проводимо зустріч з нашими курсантами, які ставлять питання. Запрошеним гостем, як правило, є експерт, інженер, який дуже має великий досвід. І пишуть запитання, надсилають якісь матеріали, надсилають відео, фото. Тобто ми намагаємося якомога активніше підтримувати наших курсантів. Онлайн-курс – це не означає, що ти комунікуєш тільки з платформою. Це живе спілкування на Прометеусі і в рамках Q&A-сесії. Тобто, наприклад, цього вівторка, на цьому тижні була така сесія, 1,5 години пролетіли незамітно з інженером. Просто дуже добре було спілкування, багато було запитань, і це надихає. Ви кажете, що долучитися може будь-хто хоче, так? А хто долучається? Це переважно які люди? Скажу, що це різні люди, різні вікові категорії, 19-20. Ну, скажу, що курсантів ми надсилаємо анкету, тобто вони мають заповнити певну анкету. Для відправки дрону необхідна верифікація, тобто ми перевіряємо, тому що все-таки людина надсилає нам дрон з батареєю, тобто необхідно бути впевненим, що все буде окей, не надішлють, ніяких сюрпризів не буде. Але, відповідаючи на ваше питання, різний вік, є люди і пенсійного віку, дівчата, жінки. Є одна дівчина, цікава, вона ювелір, яка збирає дрони завдяки тому, що от людина вміє працювати з такими тонкими елементами. Шикарні дрони виходять. Тому обмежень немає. Віковий ценз, як такий, не встановлений. Люди є від 20 і 60+. Чоловіки, жінки, обмежень немає. Тобто, виходить, ви сказали, що треба заповнити певну анкету. Перевірка тих, хто долучається до цієї ініціативи, проходить, тому що, власне, і колаборанти можуть долучитися, тому що це онлайн. І ворог так само може долучитися для того, щоб вивідати якусь інформацію. Справа в тому, що якщо ми кажемо про дрон в базовій його версії, що у нас зараз є, це насправді немає ніякої секретної інформації. Все це є в інтернеті, в Ютубі, в відкритому доступі. Тут не потрібно. Людина в будь-який момент, знов-таки на MiGoGo немає ніякої реєстрації. Просто людина дивиться це відео. От коли людина вже хоче нам передати дрон, уже зібраний, тобто надіслати нам посилку через нову пошту, з батареєю і так далі. Тут уже вона має пройти верифікацію для того, щоб ми були переконані, що буде все добре. Що найскладніше? От ви кажете, пайка. Так, скажу. Де брати всі ці деталі? Я дивлюсь на нього, знаєте, це як в дитинстві, ми там все збирали. От де брати всі ці деталі? Величезна робота була пророблена волонтерами Victory Drones для того, щоб допомогти людині, що починає першого. То уявіть собі, що у вас є доступ до матеріалу. Що це означає? У вас є перелік тих компонентів, які необхідно для того, щоб зібрати дрон. І є варіанти, наприклад, купити є в Україні, ми даємо посилання на інтернет-магазин, ми даємо ціновий варіант, ми даємо посилання на AliExpress, тобто за кордоном можна замовити, в Китаї. Тобто є варіанти завжди, і тут просто людина дивиться, ага, мені необхідно оце, я замовляю, приїжджаю, збираю. А найважче – це пайка. Для мене це було так точно. Скажу, що я дуже боявся зіпсувати, тому що ти паяєш ці плати, окремі елементи паяються температурою 400 градусів. І це трошки так відповідальність. Думаю, що ця плата 2000 гривень, а ти зараз щось десь тикнеш, а воно щось буде не так. Це капець, чесно. Тому що ти... А було таке? Було таке. Було таке. Це досвід. Так, 100% досвід. І тому ти думаєш, так, оце зранку там зберу батарею, зберу раму, після обід паяю. Ні, паять буду завтра, потім ще щось, налаштовуюся. Але коли ти один, другий, третій раз, знов таки, є спільнота, звернувся, фотографію надіслав, я правильно роблю? Ні, оце треба переробити, оце зробити, тут добре, тут окей, і вже в тебе натхнення, вже в тебе впевненість, і ти починаєш це все робити. Так що, скажу так, от у мене цей дрон, він має номер 47-й. Це порядковий. Ти ви вже зробили стільки? Так. Це 47-й дрон зібраний, запчастин вже на 56-57, десь така кількість. От страх проходить десь на другий, третій, і дрон тоді вже, та нормально, все добре, вже і фотографії не відправляєш, вже й можеш когось консультувати, тобто це вже... Але колеги обов'язково допоможуть, якщо... Безумовно, безумовно. Тобто спільнота постійно, як кажуть, в динаміці, тобто присилають фотографії, присилають відео, от правильно, роблю неправильно, там обов'язково це підрегулюють, так що все окей. А давайте тепер от порівняємо, скільки ви робили свій перший безпілотник і 47-й? Перший, хочу сказати, коли ти робиш так обережно, все вивірніше. Ну, знову таке, це моя, як кажуть, моє хобі, тобто ти робиш ввечері, десь, ну, тиждень, воно розтягується десь на тиждень. Кожний вечір це десь 1,5-2 годинки, більше не варто сидіти, бо ти вже втомлюєшся. Оцей дрон я зібрав... Годину витратив в четвер, годину витратив в п'ятницю. Ну, тобто 2 годинки ти зібрав. Це без якоїсь там швидкості, просто так спокійненько, раз і все. Деталі повністю замовляєте, самі нічого не виробляєте? Так, так. Саме так. Я купую, нічого не виробляю, але хочу сказати, що зараз дуже динамічно все це рухається, в тому числі в Україні. Наприклад, коли ми з вами сьогодні згадували, коли почався проєкт «Народний FPV», це був осінь, більшість комплектуючих замовляли в Китаї. Якщо ми кажемо сьогоднішній час, то рами, двигуни, пропелери, навіть уже політні контролери можна придбати уже в Україні, і це більше того, це українські виробники. Звісно, вони можуть щось замовляти в тому ж самому там Китаї, в інших там країнах, але дуже важливо, вони це вже беруть на себе відповідальність, вони там роблять певну прошивку, встановлюють необхідне програмне забезпечення. Тобто розвиток дуже динамічний. Для того, щоб почати все це робити, окрім того, щоб пройти лекції, так, що треба, які треба інструменти придбати, щось треба специфічне? Специфічно нічого немає. Паяльник, ну, правильний паяльник, мається на увазі, щоб ним було зручно робити. Різні кусачки, пасатіжі, викрутки. Ще раз, нема нічого особливого. Ну, для розуміння ми також даємо перелік рекомендованих інструментів, які можна придбати, що я, власне, зробив. Ціна питання – це до 2000 гривень. Це такі вже доброї такої якості. Ми маємо на увазі там паяльну станцію, необхідні викрутки, шпички там і так далі, і так далі. Тобто от необхідні такі додаткові інструменти. В 2000 гривень можна спокійно вкластися. Після того, як ви зібрали дрон, він обов'язково проходить тестування. Оцей, він вже вміє літати? Можемо ми зараз з ним щось зробити? Скажу так, що знов-таки в рамках «Народної FPV» у нас максимально все підготовлено для того, щоб на виході можна було отримати дрон готовий до тестування. І у нас є навіть відео, яке називається «Налаштування дрону». І там певне програмне забезпечення, яке необхідно встановити, да, під'єднати до комп'ютера. Це все дуже детально зроблено. Відповідаючи на ваше питання, цей дрон уже, власне, з встановленим програмним забезпеченням, він ще не облітаний, чесно хочу сказати, да? Але ми можемо що зробити? Ми можемо зараз його під'єднати, ми можемо вивести картинку на окуляри. Я приніс окуляри, це... Власне, той інструмент – це теж оператор, який необхідний. Тобто оператор бачить картинку, тут у нас камера, це картинка. І, власне, я приніс це пульт, який дає можливість керувати дроном. Давайте підключимо його обов'язково, але спочатку у нас включення вашого колеги. Давайте теж з ним поспілкуємося. Зараз долучаємо до нашого ефіру бійця з позивним «Лайт», координатора проєкту «Народний FPV» від Вікторії Дронс. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю вас також. Радий бути тут. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід в цьому проєкті. Це почалось цієї зими. Я хотів опанувати тему дронів, сам я розробник. І хотів розібратися в індустрії, зробити її сильнішою. От, таким чином я знайшов курс «Народний FPV». Пройшов його, зібрав свій власний дрон. Після цього я також встиг побути Victory Drones, пройти курс інженер БПЛА, який також доступний на Prometheus. А зараз координую напрямок народного FPV. Розкажіть... Займаюсь цими питаннями. А розкажіть, будь ласка, а як кожен українець, бажаючий українець, може посприяти у забезпеченні військових дронами? Що для цього треба зробити? В базовому варіанті практично кожна людина може збирати дрони для військових. Це те, як працюють проекти по типу народного FPV. Наші учасники збирають дрони, ми приймаємо їх на тестування. Якщо з дроном все добре, ми відправляємо його військовим. Тут варто зазначити, що більшість дронів, які нам відправляють, зібрані якісно. Це пов'язано з тим, що в нас є дуже детальний курс, онлайн-курс про те, як зібрати дрон. І це також пов'язано з тим, що самі учасники, люди загалом, схильні дуже відповідально ставитися до дронів, які вони передають військовим. Всі розуміють, що це часто питання їх життя. Але дуже важливо, що таким чином люди можуть допомагати не тільки армії, а, власне, зробити це своєю власною справою. Як це працює? Ми побачили, що це дуже поширений запит після того, як запустили проєкт «Народний FPV». Саме тому пізніше ми запустили, як організація Victory Drones, запустили проєкт Victory Drones Bootcamp для починаючих та майбутніх виробників, де в нас є детальні відеолекції від людей, які вже виробляють дрони масово і заробляють на цьому відповідно кошти, зробили це своєю справою. Про те, як налаштувати процеси, як налаштувати логістику, як побудувати команду, як взагалі зробити свої перші кроки в цьому напрямку, з якихось мінімальних об'ємів вирости до справжнього підприємства. Те, що ми радимо пересічному громадянину, так це навчитись збирати дрон, і після цього подивитись на ті виробництва, які вже існують. Можливо, піти попрацювати десь, так чи інакше набратись досвіду. А якщо от людина пройшла курс і почала виробляти свої дрони, вона може працювати тільки одна, чи все-таки може набрати собі команду, поділитись досвідом і таким чином збільшити кількість того, що вона виробляє? Однозначно їй можна і потрібно збирати команду і об'єднуватись за одне з іншими учасниками, наприклад, того ж самого курсу Victory Drones Bootcamp, для того, щоб, наприклад, запустити спільне підприємництво. Тому що разом і запускати підприємство простіше, і збирати фінансування простіше. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви цифру завдяки цій програмі «Народний FPV», скільки вдалося вже відправити безпілотників нашим захисникам? Звичайно, завдяки саме курсу «Народний FPV», я як координатор курсу можу відповідати саме за нього, нам вдалося відправити на фронт більше, ніж 2500 дронів. 2700 приблизно нам передали на сьогодні. Будемо сподіватися, що ця цифра буде збільшуватися. Дякуємо вам дуже за ваш час, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, це був боєць на позивний «Лайт», координатор проєкту «Народний FPV» від Victory Drones. Отже, пане Геннадію, давайте перейдемо до вашого 47-го безпілотника. Що ми можемо з ним зробити? Давайте зараз ми його вимкнемо, подамо живлення, виведемо картинку. Ви побачите, як, власне, виглядає, як дивиться оператор в шолом. І, власне, відчуємо, спробуємо це відчути. Так, спершу я... Окуляри ви теж збирали? Так, окуляри тут. Ні, окуляри не збирав. Перевір тумблери. Так, ось наші окуляри. Окуляри. Будь ласка. Давайте я подивлюся. Це він так нас вітає. Ви бачите картинку? Так. Я зараз бачу і от... Ні, ви просто її тримайте рівно. Так, абсолютно вірно, бачу зараз студію. Завдяки цим окулярам можна дивитися, це очі оператора. Так, саме так. Зараз попросимо наших операторів, ми не можемо під'єднатися, але, можливо, є можливість подивитися ближче. Тут абсолютно все видно. Порухайте, будь ласка, безпілотником. Гвинти крутяться. Гвинти крутяться, да. Ну, знов-таки, враховуючи те, що ми в студії, є певні заходи безпеки. Я вам зараз показую, що наша пташка готова для політних випробувань. Я її притримую, да, але от... Ви безпосередньо і випробуєте її? Я літаю на дронах. Я маю досвід нальоту 60 годин плюс. Да. Наскільки легко взагалі навчитися таким безпілотником керувати? Тому що я от керував Мавіком. Так. Там дуже легко, він сам тримається, набираєш висоту, рухаєшся. Ну, в принципі, як дитяча іграшка. І цим важко? Скажу, що це зовсім інший досвід. Мавік, як то кажуть, як шуткують, його можна підняти, піти кави попити. Тут постійно необхідно тримати дрон, постійно необхідно тримати його, контролювати, тому що тільки ти опускаєш, наприклад, газ, він падає. Є симулятори, які дають можливість навчитися. Кажуть, що перейти на справжній дрон треба мінімум 40 годин нальоту. Знову скажу свого досвіду. Перші 10 годин нічого в тебе не виходить. Тобто ти нервуєшся, ти думаєш, да що ж це таке, да воно не моє, воно не піде. Але десь 15-20 година все вже стає веселіше, веселіше. І коли вже ти маєш там 30-35 годин, це вже те, що потрібно. Я пройшов навчання от, власне, в онлайн, 40 годин мав нальоту, а потім вже перейшов на... Справжній дрон, і вже 20 годин маю нальоту на таких дронах, от на батареї, наприклад, яка є. Це десь хвилин 40 можна політати, потренуватися. А яка дальність? Тому що, ну, все-таки для військових дуже важливо, чим далі може залетіти дрон. Це правильне дуже запитання. Все залежить від того, які у нас погодні умови. Вітер, залежить. Абсолютно вірно, вітер, вологість повітря, температура. Це дуже сильно впливає на батарею, на дальність дрону. Ми кажемо таким чином, і це є в нашому курсі, що ось подібний дрон, це дрон «Сімка». «Сімка» – це от діаметр, власне, пропелери, які описують, оце, це «Сімка», 7-7 дюймів, тобто 17-18 сантиметрів. Він летить 6-12 кілометрів. А швидкість яка? Максимальну швидкість, яку вдалося розвивати, це десь 112 кілометрів. Але скажу так, що коли дрон з цукерком, да, з гостинцем, то його, звісно, не ганяють на таких швидкостях. Швидкість 50-60 кілометрів. Тобто, от можна казати, що десь за 10 хвилин він на 6 кілометрів залітає і там виконує свою задачу. Але ще теж важливий момент, що оператори, військові безпосередньо, вони використовують антени, виносні антени, які підняті на певну висоту, і вони саме забезпечують нам стабільність зв'язку. Тому що реб, рельєф і так далі, посадки, це все погіршує умови роботи. Це виключно FPV-дрон, чи можна його використовувати і як скидувач? Це дрон FPV, конкретно ця модель, «Сімка», це камікадзе. Тобто це, як кажуть, квиток в один кінець. От у нас тут ще є, я... Будь ласка, покажіть так. Приніс, да. Це 10-дюймовий дрон. Це вже буде бомбер. Це вже буде дрон, який зможе долетіти, відпрацювати і повернутися назад. Він буде з двома камерами, він буде з тримачами гостинців, так що це вже інша історія. От такий дрон, він може нести від 3 до 5 кілограм навантаження, таке все залежить від погодних умов, від клімату, від вітру, так що тут така історія. Наскільки складно його перехопити? Це постійна боротьба. Постійна боротьба, і хочу сказати, це наразі дуже таке гостре питання, тому що реб – це те, що ми чуємо в засобах масової інформації, постійно реби. Наприклад, от це радіоантена, це зв'язок керування 915 МГц. Ось вона така антенка, але це стандартна частота. Зараз, як правило, на таких не літають. Тобто там є 800, 700, 500, це постійно. І тут це залежить від того, настільки насиченими ребами та ділянка, де працюють наші військові. Може відбуватися наступним чином. Вилітає дрон, і раз пропав зв'язок. Що це означає? На цій частоті працювати не можемо. Пробуємо іншу частоту, Тобто і такі речі можуть відбуватися. І це постійний пошук. Знайти, де можна використати ту чи іншу частоту. Я якось був у виробників дронів, і от вони мені показували дрон зі штучним інтелектом, FPV-дрон, який долітає, якщо його навіть і глушать, він все одно долітає до своєї цілі. Цей дрон такий чи ні? Ні, це базовий FPV-дрон, але я розумію, про що ви розказуєте, теж це дуже активна тема, зараз розвивається, і вже є успіхи українських розробників, і є вже приклади застосування, коли дрон захоплює ціль, тобто оператор виводить на певну, умовно кажучи, ділянку, він бачить ціль, він її захоплює, і далі відбувається автоматичне доведення. Це забезпечує захист від зовнішнього впливу, тому що РЕП – це зовнішній вплив. Можна або картинку зіпсувати, оператор не буде бачити, або перехопити керування, скажімо так, або зашкодити керування, тобто просто не буде слухатись. І от автозахоплення і доведення – це те, власне, над чим зараз активно працюють. Будемо сподіватися, що і в побутових умовах можна буде теж зробити такий безпілотник. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли в нашу студію, не один, з такими цікавими безпілотниками. Будемо раді вас бачити ще. Дякую вам. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Геннадій Поберезниченко, волонтер проєкту «Народний FPV» від Victory Drones.